Голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко на початку засідання озвучив заяву про зміни персонального складу фракції «Опозиційна платформа за життя». Відповідно до рішення депутатської фракції «Опозиційна платформа за життя» від 22 грудня 2021 року до складу фракції увійшла депутат Савченко Олена Володимирівна. Прошу інформацію взяти до відома. Привітаємо її. В першу чергу депутати проголосували за внесення змін до рішення про обласний бюджет Сумщини на 2022 рік. Це розподіл понадпланових надходжень від приватизації. Ми всерйоз взялися за приватизацію надлишкового обласного майна, яке нам не потрібне. Ми його продаємо, бізнес платить гроші, і ці кошти ми хочемо спланувати на розвиток нашого онкоцентру. Це ремонт приміщень для встановлення лінійного прискорювача. Понадплаваним коштам від приватизації – це 17 мільйонів гривень, які ми очікуємо вже зараз отримати від реалізації майна. Депутати акцентують, слід невідкладно спрямувати кошти саме на модернізацію онкологічної служби та ретельно контролювати прозорість їх використання. Статистика захворювань та смертності від раку не залишають сумнівів необхідності сучасного онкологічного диспансеру для області. Підтверджуються і кращі лікарі України, які щороку обслідують та лікують жителів міст і сіл по програмі благодійного фонду народного депутата України, лідера партії «Наш край» Андрія Деркача. Фракція «Нашого краю» всецело підтримує проєкт рішення про виділення коштів обласного бюджету на реконструкцію променевого відділення номер 2 з будівництвом приміщень для встановлення лінійного прискорювача. Але наголошуємо, що управління комунального майна обласної ради, яке є головним розпорядником коштів по цьому об'єкту, має провести прозорий тендер, слідкувати за якістю та вчасністю виконання робіт. А ми, депутати фракції «Наш край», будемо уважно контролювати ефективність використання бюджетних коштів. Важливе й одностайне голосування обласних обранців за питання безоплатної передачі майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Сумщини. Напередодні Нового року уряд виділив додаткові кошти для Сумської області. На 28 мільйонів гривень було закуплене обладнання для ковідних відділень. І нині його розподіляють згідно потреби. Передачі на всі медичні заклади області підлягають і закуплені тест-системи та пристрої для забору біоматеріалів. 5 мільйонів було на тести потрачено та 3 мільйони було для пробірок для забору матеріалів біологічних. Все це було придбано, 500 тисяч було зекономлено в результаті тендеру, і ці 500 тисяч також були спрямовані, ще раз був оголошений тендер, і також ще дозакупили тести. Була зібрана сесія для того, щоб швидко роздати ці тести у правовому полі. У лікарні надійдуть також і кріоциліндри, необхідні для виробництва кисню для ковідних відділень. Кріоциліндри також у кінці року 2021 виділялися кошти з державного бюджету, як субвенція обласному бюджету. І розпорядником коштів була управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. Вони безпосередньо проводили тендер, закупляли ці кріоциліндри. І також їх не для того, щоб роздати їх на заклади охорони здоров'я області, необхідне рішення сесії. Не тільки обласним закладам, але це і первинки, і вторинним КНП. Тобто це всім закладам Сумської області. Питання, що найважливіші для жителів Сумщини, говорять депутати, тому й голосували відповідально та одностайно. Саме головне, що всі без виключення громади отримують ці кошти для захисту від ковіду, це теж головне питання. Не обрали когось одного, чи два, чи три громади, а направили всіх пропорційно на населення Сумської області. І ще хотів би додати, що усі фракції, ви бачили, одноголосно підтримали ці питання. І так буде завжди, всі питання нагальні, які потребують вирішення для населення області, вони будуть вирішуватися швидко і всі разом. Керівник фракції «Слуга народу» озвучив на сесії спільну заяву, спрямовану до центрального керівництва країни, стосовно наростання військової загрози біля державного кордону України та необхідність посилення боротьби з колаборантами. США та країни Європейського Союзу та міжнародні експерти б'ють на сполох через підготовку Росії військового вторгнення в Україну. Агресор сконцентрував біля українського кордону військову техніку понад 100 тисяч солдат і важке озброєння. Все це будь-який момент може використати проти нашої держави. Ми, депутати фракції «Слуга народу» Сумській обласній раді, усвідомлюємо всі загрози від вторгнення РФ на територію України, вимагаємо посилити боротьбу з колаборантами та зрадниками державних інтересів. Для прикордонної Сумщини розуміння реальної ситуації біля державного рубежу і його захищеності необхідні для визначення і координування дій місцевої влади, військових формувань, підрозділів тероборони та добровольчих загонів, вважає депутат.
Наша область має практично найбільший кордон з Російською Федерацією. Це дуже турбує і ті північні наші райони, да, які знаходяться на найближчому, там, на найближчій відстані з ними. Тому була така заява, і депутати хочуть і максимально і чують звернення виборців. То ми будемо ініціювати теж фракцію, голови, будемо просити голову обласної ради, щоб створити або якусь тимчасову комісію, да, з цього приводу, щоб розуміти, в якому стані знаходиться там і наші військові резерви. Ми зараз багато сприяємо розміщенню тероборони, зараз там співпрацюємо з деякими там комбатами. Зараз максимально посилити нашу обороноздатність. Відтак, на сесії депутати звернулись до голови Сумської обласної ради з пропозицією невідкладно зібратись на спільне засідання за участю керівника області Дмитра Живицького, щоб напрацювати план на випадок агресивних дій на ділянці державного кордону Сумщини. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.